Злива не завадила працівникам морського торговельного порту Чорноморськ провести повторну акцію протесту проти дій керівництва компанії-орендаря потужності другого терміналу. Нагадаю, вже 8 місяців люди не отримують зарплату, а це майже 200 чоловік. Після першого перекриття в'їзду в Чорноморськ ніхто з посадовців не відреагував, тому сьогодні люди вже перекрили шлях до третього терміналу порту неподалік залізничного переїзду. В понеділок ініціативна група намагатиметься зустрітися з керівництвом Міністерства інфраструктури. Якщо зустріч не призведе до позитивного результату, мітингувальники планують перекривати дороги державного значення в різних місцях. К сожалению, полиция не принимает никаких мер. Они специфически затягивают это все. Были мы у нас здесь в прокуратуре. В прокуратуре просто объяснили, что все это делается в течение нескольких дней, если бы это было желание. Сегодня погода помешала большее количество людей собрать, но при нормальной погоде, опять же, может быть, через 10 дней, если ничего не будет принято, будем перекрывать в нескольких местах в большем количестве. Будем ходить до тех пор, пока нас влада не почує, в том числе и президент. Потому что мы уже 8 месяцев без зарплаты. 8 месяцев без зарплаты. И что нам делать, как выживать, мы уже не знаем, понимаете? Почалось, когда пришла эта фирма до нас в 2018 году, нам обещали золотые горы. Хотя мы не верили им, но нас змусили перейти в данную фирму. У нас поставили умову, або мы идем в фирму, або за ворота, понимаете, на звільнення.